це говорить про те, що наука, наука учнівська в Полтавській області активно розвивається. І це, ці ваші здобутки, це нам говорить про те, що у нас дуже великі перспективи. Тому що в сучасному світі саме наука просуває і державу, і держави в світі. І це дуже важливо. Друге, що хочу сказати, що перед вами відкриваються великі можливості. Хтось з вас стане науковцем, хтось буде підприємцем, хтось буде займати іншу діяльність. Але цей досвід, який ви зараз здобуваєте, він вам точно буде на користь в майбутньому.